останній якось час, вже 3 дні ми з тетка, я і Орис, братці, не мали, не їли нічого вже. Ну нічого. І води тоді не давали, і нічого не було. Уночі конвой, і поїзд стоїть, конвой стукає вночі молотком дерев'яним по вагоні, і має чергував хтось у вагоні, і мав сказати своє прізвище, і сказати, що в вагоні все в порядку. Для гумору скажу, з Дрогобичини їхала така, я знаю, бідна якась дівчина старша, і вона чергувала, коли конвой гримнув у двері, а в її прізвище був Кугут, прізвище її з Дрогобичини. А вона бідно схопилася і Кугут, курка, все в порядку. Розумієте? Ну це нам було радість, бо ми мали що говорити. І Кугут, курка ще й до сьогодні пам'ятає. Тоді в день конвой відкривав двері трошечки. То такі, ну ви бачите, такі вагони мають двері. Відсував і дивився на всіх, як, чи, і питався, чи всі живі. А ми сиділи з братом на цім верхнім, та й притулилися до тетки, та й плачемо. Третій день нічого в роті не мали. А він каже, чого плачуть. Якийсь молодий конвой, до речі, Східної України він був. До речі, цей, чого вони плачуть? А люди кажуть, вони вже третій день нічого не їли. Він замкнув двері, пішов. І знаєте, ці військові мали такі менажерки, чи як то такі, ну як котілки, як щось таке, во, як вони називаються, не пам'ятаю. Приніс кип'ятку і подав, але як подавав, то зиркнув туди і туди по поїзді, бо він не заходив в вагон тільки так. І подав, люди виляли. Там банячки ми мали, взяв хтось таке. І ми пили ту воду. То була переварена кип'ячена вода. І то нас врятувало.